Всім привіт! Новий випуск «Новин футбол» на каналі «Перший тайм», тому підписуйся, а ми починаємо. Італійські ЗМІ. Ювентус готовий продати двох гравців заради трансфера Судакова. Керівництво туринського Ювентуса продовжує аналізувати варіанти з трансфером півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Як повідомляє італійське видання «Tutto Sport», Ювентус прагне якнайшвидше оформити перехід Судакова, але сума, яку вимагають за трансфер українця Шахтар, понад 25 мільйонів євро, є проблемою для туринців. Саме тому боси Ювентуса розмірковують над опцією продажу одразу двох своїх футболістів цієї зими, щоб зібрати необхідну суму. Мова йде про півзахисників Сема Айлінга та Кеннада Ілдиза. Нагадуємо, угода Судакова із Шахтарем чинна до літа 28-го року. Офіційно Немчанінов і Солдат залишили Минай. Минай на своєму офіційному сайті оголосив, що команду покинули ще двоє футболістів. Мова йде про захисників Дмитра Немчанінова та Ігора Солдата. Угоду з обома футболістами були припинені за згодою сторін. Нагадуємо, раніше клуб повідомив, що також була припинена співпраця з Олександром Бандурою та Сергієм Панасенком. Мікель Артета. І Зінченком на полі ймовірність нашої перемоги неймовірно висока. Він винятковий футболіст. Головний тренер лондонського Арсеналу Мікель Артета розповів про сильні сторони українського захисника своєї команди Олександра Зінченка. І Зінченком на полі ймовірність нашої перемоги неймовірно висока. Ось і все. Він винятковий гравець, який дає багато чого Арсеналу. І ми щасливі, що він у нас є. Алекс робить нас більш домінуючими. Тут грає роль усе. І те, як він просуває м'яч, і те, як він захищається. Ще одна сильна його сторона – інтуїтивність. Він не боїться грати сміливо, приймаючи несподівані для суперника рішення. У якій би якості ви не використовували Зінченка, він постійно буде націлений на м'яч. Він хоче грати, хоче використовувати будь-які можливості, щоб завдати шкоди супернику. І мені це в ньому подобається. Зінченко в нашій роздягальні? Тут він теж робить величезний внесок. Алекс може в одну мить змінити енергетику роздягальні. У нього особливе почуття гумору. І він особливим чином спілкується з людьми. Я знаю його багато років. Такі люди потрібні в роздягальні. Це точно, сказав Артета під час своєї чергової прес-конференції. Джерело назвало умову, за якою Шовковський стане повноцінним головним тренером «Динамо». Призначення нового головного тренера київського «Динамо» може відбутися наприкінці нинішнього сезону, повідомляє портал новини Live з посиланням на Фанатик. У Олександра Шовковського, який очолив «Динамо» на правах виконуючого обов'язки головного тренера, є запас довіри з боку президента клубу Ігоря Суркіса. Під керівництвом колишнього голкіпера збірної України «Динамо» виграла 2 матчі поспіль. Якщо за підсумками сезону київська команда зуміє пробитися в Єврокубки, то Шовковський збереже свою посаду. Тренеру запропонують підписати нову угоду. Однак у разі невдачі відбудеться заміна наставника. Наразі в «Динамо» розглядають кілька кандидатів на посаду головного тренера. Одним із них є колишній наставник збірної Туреччини Тайфун Коркут. Останнє місце роботи 49-річного фахівця була берлінська «Герта», звідки Коркута звільнили 22-го року. Також кандидатом на посаду тренера «Динамо» є наставник «Дніпра-1» Юрій Максимов. У разі, якщо йому надійде пропозиція від столичної команди, він може погодитися її прийняти. Однак це станеться не раніше літа 24-го року. Головний тренер Валенсії. Яремчук знадобиться нам у п'ятницю. Головний тренер Валенсії Рубен Бараха прокоментував заміну Романа Яремчука в матчі з Аросою у 1/32 фіналу Кубка Іспанії. Заміна Яремчука була запланованою, адже він знадобиться нам у п'ятницю. Також у нас була можливість випустити Альберто Марі і дати йому зіграти, чого він не міг зробити 4 місяці. Всім потрібні хвилини. І кубок – це можливість для них. Роман забив гол, це також добре для нього, цитує Бараху офіційний сайт Валенсії. Квасниця прокоментував інформацію про те, що їм цікавиться Жирона та Валенсія. Півзахисник львівського руху Ілля Квасниця прокоментував інформацію про те, що їм цікавиться іспанське Жирона та Валенсія. «Мною цікавиться в Іспанії? Не знаю, я про це вперше чую».
Якщо прикинути гіпотетично, вам би був цікавий такий варіант продовження кар'єри? Зараз я повністю сконцентрований на виступах за рух. Від керівництва не було інформації, що з вами хтось цікавився? Ні, такої інформації не було.